Хочу звернутися до мешканців нашого краю. З 1 березня по 31 березня на території України, зокрема на території нашої області, буде проводитись місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухівки. Значить, інформую, що всі громадяни, які добровільно здали до поліції вогнепальну зброю, холодну зброю, вибухівку, боєприпаси, спеціальні засоби травматичні, так звані газові пістолети, звільняються від кримінальної відповідальності та адміністративної відповідальності. Також наголошую, що всі мешканці, які здали, добровільно здали мисливську вогнепальну зброю, спеціальні засоби травматичної дії та газову зброю, при бажанні і при наявності підстав існуючих можуть оформити її на себе після проведення відповідних перевірок. Значить, у разі добровільної здачі зброї, яка перебуває законом громадян, але не може ставитись на облік, тобто зброї армійських зразків, вибухових речовин, патронів, боєприпасів, громадяни на підставі частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності. Для прикладу, хочу наголосити, що протягом минулого місячника добровільної здачі зброї від кримінальної відповідальності було звільнено 21 особу, яка здала добровільну зброю, і 32 особи звільнено від адміністративної відповідальності, яке було передбачено статтею 190 Кодексу України про адмінправопорушення. Значить, незаконне зберігання, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами карається у нас статтею 263 Кримінального кодексу України на строк від 2 до 5 років. Значить, минулого місячника також для прикладу зазначу, що громадянами добровільно здано понад 160 одиниць зброї, в тому числі 95 одиниць, які зберігалися у громадян незаконно взагалі, без жодного документа, із них 7 одиниць нарізної зброї, 32 одиниці мисливської гостеспольної зброї, 56 одиниць холодної зброї. Разом із значеним було також добровільно здана певна кількість боєприпасів, а також вибухових речовин, саме снарядів, гранат, які мешканці, як пояснювали, знаходили у себе на посадибних ділянках і вирішили здати добровільне повернення по бік внутрішніх справ. Чи була зброя, привезли з авто? Ще таких випадків ми не реєстрували, тобто, щоб громадяни добровільно здавали зброю, яка проводилася з місць проведення антитерористичної операції. Дякую. Дякую. Дякую.